Котельня по вулиці Прорізній опалює близько 30 багатоповерхівок. Її модернізують, добудовують до існуючої ще одну з енергоефективним сучасним обладнанням. Заміщують газові котли на котли на біомасі. Основна мета – продемонструвати, що можливо, коли робиш якийсь комплекс заходів і отримуєш якісь результати зменшення викидів. Так, одним із перших заходів по цьому проєкту в нас було встановлення передатчиків даних з лічильників автоматично. Крім котельні, модернізують дитячий садочок номер 10. Там замінюють систему опалення та електропостачання, встановлюють індивідуальний тепловий пункт. Кошти для модернізації теплового району міста та покращення енергоменеджменту Миргород отримав завдяки проєкту Європейського Союзу «Могидіко». Подати заявку на конкурс могли тільки міста, що підписали угоду мерів та мають затверджений Єврокомісією план дій зі сталого енергетичного розвитку. Що таке взагалі угода мерів? Це угода, яку підписують в рамках Європейського Союзу міста і європейські, і східноєвропейські, в тому числі міста України. Ми десь були там у третьому десятку міст з міст України, які підписали цю угоду. Але серед перших. Зараз вже більше до 100 міст підписали угоду мерів. Могидіко – це абревіатура від англійського скорочення Modernization, Generation, Distribution and Consumption, тобто модернізація, постачання, споживання та виробництво теплової енергії у мікрорайоні в Миргороді. Окрім Могидіку, у Миргороді реалізують інші проекти для енергоефективності. Наприклад, в одній з найбільших шкіл міста утеплюють стіни. Утеплені мінеральною ватою, ось поштукатурені, пофарбовані. Погода зараз дозволяє робити ці роботи. Я думаю, до кінця цього місяця ці роботи будуть завершені. Крім того, паралельно ще триває заміна вікон на металопластикові. У цій школі всього 33 класи, у якій навчаються майже 900 дітей. Аліна Боровик, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».